особливості архаїчного мислення та перетворення міфу в логос. У деяких роботах зустрічається думка, що в українців, точніше, в їхніх далеких предків, існувала своя народна філософія. Остання знайшла вияв у фольклорі, бо, мовляв, у творах фольклорного характеру можна знайти чимало цікавих космогонічних поглядів, а також там є погляди щодо сенсу людського буття, місця людини у світі і таке інше. Саме вони тривалий час визначали світогляд українців, існуючи паралельно з офіційними світоглядними уявленнями, що насаджувалися християнською церквою і знаходили вияв у письмових текстах. З одного боку, не можна заперечувати того факту, що народні міфологічні уявлення мали деякий філософський потенціал. Вони знаходили вияв у творчості мислителів, живлячи філософську думку. Тому філософія іноді зверталася до міфології. Так античні мислителі апелювали до поем Гомера, давньоіндійські – до Вед, стародавні китайські філософи – до так званого п'ятикнижя. Але з іншого боку, міфологія – це не філософія. Вона – вияв архаїчної свідомості, яка зародилася і отримала розвиток у первісному суспільстві, де людина залишалася залежною від природнього середовища. А передача важливої інформації здійснювалася за допомогою усної мовної комунікації. Міфологія повноцінно функціонує в суспільстві, яке ще не знає писемності. Філософія ж – явище цивілізованого суспільства, яке відійшло від первісної архаїчності. Вона, на відміну від міфології, що осмислювала людину в природньому середовищі, розглядає вже протиставлення людини і природи. Для архаїчної свідомості характерні наступні рисці. Перша – полягає у розчиненні індивіда в природі. Постійна боротьба з силами фізичного світу і природного оточення з їхніми вражаючими феноменами і надлюдською могутністю створюють надзвичайно емоційне та особистісте ставлення до таких сил. Відбувається перенесення людських особливостей на світ природи. У старовинних міфах тварини спілкуються так само, як люди. Явище природи, наприклад, грім, вітер, дощ, викликається людиноподібними істотами і таке і тому подібне. Друга риса полягає у високому ступені інтеграції індивіда і соціуму, особистості роду, що знаходило вияв у тотемізмі, який сприяв ідентифікації членів первісного колективу, колективів з родом, його звичаями, традиціями, але в свою чергу це вело до соціальної стабільності, згоди. Третя риса – висока емоційність, чутливість. Вони визначалися нестійкістю життєвих умов, котрі породжували почуття непевності, вели до високого ступеня збуджуваності. Четверта риса – високий рівень образності, що обумовлювалася попередньою третьою рисою. Як правило, сильні емоції сприяють запам'ятовуванню, посилюють пластичність та образність змісту пам'яті. Архаїчне мислення допомагало осмислювати нові події, процеси та явища природи за аналогією із відомими. Так несприятливі погодні умови, грізні явища природи трактувалися як вияв гніву могутнього божества. Таким чином знімалася недостатність знань про ті чи інші явища. Це надавало впевненості в ситуаціях, коли нерішучість є недопустимою. Вище вже йшлося про особливості українського світосприймання та філософії. Зверталася увага на їхню емоційність, образність і водночас тяжіння до практичності. Про це говорив Іван Мільчук, бачаючи саме в цьому особливість української філософської думки. Дехто схильний трактувати вказані риси як позитивне явище. Насправді емоційність, сердечність, супроводжувані практичністю – є реліктами архаїчного мислення і виявом нашої недосконалості, недосконалості чи навіть, скажімо так, нецивілізованості у європейському розумінні. Особливості архаїчного мислення знайшли відображення в міфології. Сам термін «міфос», що має давньогрецьке походження, буквально означає «розмова», «вістка». У інших випадках – «байка», «вигадка». Похідне від нього дієслово «міфеомаї»,
перекладається як говорити, оповідати, називати. Міф, будучи явищем дописемної, так званої розмовної культури, вбирає і консервує у нераціоналізованій формі соціально важливу інформацію. Він приймає певні положення на віру, освячує їх, сакралізує. Дослідження етнографів показали, що навіть самі абсурдні, на наш погляд, міфи мають раціональний сенс. Наприклад, деякі українські кумулятивні казки несли необхідну для мисливців інформацію. Так, казка «Рукавичка» в міфологічній формі представляла мисливський календар. Міфи формували зразки і форми поведінки, запроваджуючи певні ритуали. Ритуал – це комунікативна система, де з допомогою як невербальних засобів, так і частково вербальних усного мовлення відбувалася не лише передача інформації, а здійснювалася соціальна регуляція впорядкування суспільного життя. Для міфів та пов'язаних з ними ритуалів характерна постійна повторюваність. Первісний колектив транслював зразки, стереотипи, ідеї, орієнтуючись на повторне повідомлення. Такий спосіб збереження інформації притаманний соціумам, де її неможливо чи важко фіксувати. У цих суспільствах більшість інформації передається безпосередньо, усним шляхом. З плином часу відбувалося розсіювання інформації, забування. Повторення повідомлення відновлює забуте. Не приносячи нового знання, воно зберігає те, що є набутим, іноді навіть доповнюючи його, спонтанно вносячи нову інформацію, уже існуючу структуру. Отже, архаїчна культура орієнтована на відтворення одних і тих же інформаційних блоків. Робилося це з допомогою зразків, цитат. Такій культурі неможливо навчитися. Її можна лише вивчити, запам'ятати. Тому в архаїчній і навіть у дещо пізніших традиційних культурах велика увага приділялася запам'ятовуванню. У античній культурі поширеним було вивчення на пам'ять поетичних текстів, зокрема поем Гомера. У давньоіндійському суспільстві брахмани на пам'ять завчали веди. У мусульманстві до сьогодні вважається, що служителі культу мають знати на пам'ять Коран. Багато інформації в таких суспільствах давалося в поетичній формі, оскільки вона полегшувала запам'ятовування. В культурах, де знання зберігається завдяки мнемонічним технікам, запам'ятовуванню, логічність не відігравала особливої ролі. Там немає звичної нам логіки переходу смислів, коли з попереднього положення виводиться наступне. Навіть якщо такі переходи існують, то відносяться до сфери випадкового, а не закономірного. Окремі дослідники вели мову про існування до логічного мислення в архаїчних суспільствах. У певному сенсі воно справді є дологічним, оскільки раціональні розмірковування є маргінальними, а розумні, корисні речі подаються в ірраціональній формі. Адекватна форма передачі міфу – усна. При цьому важлива не лише вербальна, а й невербальна комунікація. Відповідна інтонація, міміка, жест і тому подібне – важливі елементи передачі міфу, які надають йому емоційного забарвлення. При писемній передачі міфу зазначені елементи втрачаються, тому міф, переданий письмово – це вже не автентичний міф. Усний характер передачі міфу вимагає некритичного сприйняття. Інакше про ефективність його функціонування не варто говорити. Коли виникають сумніви в правильності міфу, він може не бути переданим. Проте не лише міф консервував та зберігав необхідну інформацію, надаючи їй авторитетності. Робилося це і з допомогою дрібних форм усної творчості – пісень, поговірок, загадок тощо. Цікаво, що деякі відгадки не випливають із змісту загадок. Їх треба просто знати, вивчити. Звісно, раціональні, логічні положення, виведені розумом, тобто такі, що могли піддаватись критиці, існували і в архаїчних дописемних суспільствах. Правда, вони були явищем маргінальним. Щодо сумнівного знання, то воно не запам'ятовувалося і не передавалося. Передавалося лише правдиве і безсумнівне. Поява писемності не лише змінює способи людського спілкування, а й веде до революції в мисленні. Вона започатковує перехід від міфу до логосу.
можна простежити кілька етапів цього переходу. Як правило, майже одночасно з появою писемності йде систематизація міфів і творення епосу. Епос – це вже систематизовані, а отже раціоналізовані міфи. Прикладом можуть бути поеми Гомера. Наступним етапом стає запис епосу. Так відбувалося з гомерівськими поемами, індійськими ведами, іншими епічними творами. Будучи записаними, ці твори починають інтерпретуватися, вивчатися. Іноді вони стають джерелом для філософської мудрості. Чи існувала така тенденція перетворення міфу в логос у наших далеких предків? І, відповідно, чи існувало творення своєї мудрості, філософії? Можна сказати, що так. Навіть якщо відкинути так звану Велесову книгу, автентичність якої піддається сумніву, у нашій культурі зустрічаються твори, котрі репрезентують цю тенденцію. Інша річ, що ця тенденція не була доведена до логічного завершення через різні причини. До них ми будемо звертатися, а зараз спробуємо проаналізувати філософський потенціал нашого фольклору, в якому знайшли відображення елементи архаїчного світогляду українців. Так, Саша.